Поруч із мостовою переправою через річку Тересва, що обвалилася 24 липня, в ніч на 26 встановили механізований міст. Дана переправа завдовжки 40 метрів та вантажопідйомністю 60 тонн дозволяє забезпечити тимчасовий пропуск легковиків на цій ділянці. До монтажу залучали майже 70 людей та 35 одиниць техніки. ДСНСники з'єднали всі секції мосту та вийшли на протилежну сторону. Зараз там можливий тільки реверсивний рух. Цей міст він може пропускати тільки транспорт в одну сторону. І він, в принципі, може витримати навантаження 40 тонн, але прийняли рішення поставити ще один міст за рахунок труб і підсипки піщано-гравійної суміші. З водниками провели нараду, визначилися по берегоукріпленню і нижче по течії нижче цього мосту, який вже встановлений ТММ, поставимо уже зараз. Труби підвезли, взяли близько там 15 труб. Будемо встановлювати цей міст. Таким чином, можливо, ми зробимо або окремий міст для важкого транспорту, або взагалі, щоб через один міст їхали автомобілі в одну сторону, в інший, через інший в іншу сторону. Паралельно направили звернення до Кабінету міністрів щодо будівництва поруч тимчасового мосту. Його обіцяють звести за 2 місяці. Важливо встигнути до осінніх дощів, каже Віктор Микита, оскільки механізовані переправи можуть не витримати паводку. Але ми їх сильно укріплюємо. Там були проблеми з під'їзною дорогою. Бачили, ми там вирізали, мабуть, лісосіку всього і підготовили близько 150 вантажних автомобілів. Це близько 2000 кубів тільки завезли піщано-гравійної суміші. Зараз працюють там техніка для того, щоб це все утрамбувати, підвеземо ще щебінь. Дорожні служби зараз будуть встановлювати знаки дорожні щодо роз'яснення по об'їзду.